Пастка для клишоногого. У Каліфорнії поліцейським довелося врятувати ведмедя зі смітника. Тварина залізла в контейнер, щоб поласувати залишками смаколиків, а от назад вилізти не змогла. Тамтешні жителі викликали копів, а ті підняли кришку, щоб хижак зміг вибратися на волю. З'ясувалося, ведмідь – завсідник місцевих сміттєзвалищ і вже потрапляв на очі поліції.